Вітаю артистів Грегі Мусей Тхомен, Хмур Джемоси. Вичинчі гілянки та кролі чатру на дефарфоту, Везі Стайгер Джемос, Окурче, Джахон Фісу, Грега Джемос, Ешіпочі, Ерлен, Дурсові Грегі Мусей Тхомен, Хмур Джемоси. Ні, Хмур Тхапата, Араун. Турточки лена чакнада фахри, джина вас задний гор, хмур Джемоси. Икинчісі, кара. Іншалла, біля віцем я. Икинчісі, ня. Takhle máš vlastně osmiga tak rola čakla da Furkatov Zubair Sherdor Jemose Rashidov Jasur Amir Timur Jemose. Skočila otorada orasta otorbi odkde i tvoj starší. Takhle máš vlastně kilitka skočila do odkde zvolila. Рашидов Часур, Амир Тимур Джамоса. Хочма, тухта джейнда, ахе китма. Сол, ахе китма. Ахе, ахе. Вообще хочма ахе. Молодец. Все, молодчик, да.